Інформаційний випуск новин про найголовніші події Закарпаття за 14 листопада уже готовий до вашої уваги. У студії Олександра Балух. Вечір добрий. Сьогодні говоримо про таке. Блокування кордону. Нова серія. Водозахисна споруда. Засмічення дамби. Підмиває та руйнує. Підпірна стінка. Діряві дахи. Що робити мешканцям? Дороги у лісі. Потрібно ремонтувати. Школа усного рахунку. Застосування в Україні. Танцювальна вистава. Талановиті діти. Нові скульптури. Туристичні родзинки. Хатія Деканоїдзе, яка очолювала Національну поліцію України з 5 листопада 2015 року, офіційно оголосила про свою відставку. Про це вона розповіла під час брифінгу у понеділок у Києві. Вона каже, що створила фундамент для нової Національної поліції, однак, на жаль, її повноваження та воля були недостатніми для різких змін. Одним із найбільш імовірних кандидатів є Вадим Троян, перший заступник Хатії Деканоїдзе. Водночас сама вона виступає проти призначення Троян на цю посаду, оскільки не вважає його політично незаангажованою кандидатурою. Про це вона заявила журналісту одного із телеканалів. В Україні є шанс отримати рішення щодо безвізу до 24 листопада, заявив міністр закордонних справ України Павло Клімкін в ефірі одного із телеканалів. Цитую: «Усі чудово розуміють, що повинен бути механізм реагування на міграційні ризики не тільки по відношенню до України, а щодо будь-якої держави». Клімкін також зазначив, що на минулому тижні у Європейському парламенті відбувалися дискусії щодо процедури припинення дії угоди про безвізовий режим із третіми країнами. Однак домовленостей поки не було досягнуто. Пересічники уже третю добу блокують пункт пропуску Солотвино. Активісти кажуть, акція протесту безстрокова. Чекатимуть виконання їхніх вимог. Налаштовані ж вони рішуче. Пересічники запевняють, аналогічні акції відбудуться і у інших пунктах пропуску на кордоні з ЄС, а також під стінами Верховної Ради України 15 листопада. Ужгородські пересічники також не спали, блокували кордон навіть уночі. Що відбувається там, знають мої колеги. Ось у цьому величезному наметі ночують протестувальники-пересічники. Розклалися на території україно-словацького кордону, в наметі облаштували спальні місця, затопили буржуйку. Кажуть, ніч минулася спокійно, а от скільки ночей ще продовжуватимуть протест, не знають. Скільки готові? Та от поки відпуск маю, то стільки і буду стояти, бо далі у 5. Я, допустимо, працюю в Польщі, так? Я приїхав додому, в мене тиждень вихідного. Я приїхав на тій машині, на яку я собі заробив. Ну, виходить так, що мені треба собі одну купити там, щоб я був мобільний, так, а другу купити тут. Я приїхав, я хочу віддихнути. Чому я маю через 5 днів їхати, перед кимось відчитуватися, що от я тут? Я не десь інакше, що кримінальний злочин якийсь, що? На підставі чого? А поряд з наметом організували кухню під відкритим небом. У величезному казані заварили гарячого чаю, люб'язно пропонують скуштувати і журналістам. Що у вас у мені? Пенізані. В меню, що у нас є? Чай, бограч, наверное. Чай точно є. За чашкою чаю розповідають, чому продовжують протестувати. Ну і, власне, за що борються. Має бути так, як згідно Стамбульської конвенції, в цілому світі дозволено тимчасовий в'їзд на рік. Якщо я купив автомобіль в Словакії, в Чехії чи в Німеччині, якщо він у мене на постійній реєстрації, чому я маю їхати транзитом? Серед учасників так званого мирного протесту пан Йозеф. Чоловік із Словаччини знає про проблему, адже має дружину з України. Повертався на батьківщину, однак, дізнавшись про протест, вирішив приєднатися до закарпатців. Я так прийшов сам, акоже, підтримати ту акцію, аби українці могли жити так, як всі в Європі. Скільки ще часу будуть перекриті кордони, не знають і самі протестувальники. Кажуть, все залежить від народу та від органів влади, а також чекають ухвалення закону про рік без пересічок та розмитнення авто для пересічних громадян, а не мажорів. Це мирна акція, ніхто нічого не робить. Якщо питання є до того, що кордон блокується, так немає питань. Нехай йдуть, провірять, подивляться до прикордонників. Кожних півгодини, кожних 20 хвилин проїжджають постійно автомобілі, але в першу чергу це хворі і діти. Ніхто нікого не затримує.
А особливо вночі, от під рану сьогодні, зовсім великий рух був. Це зняття дискримінації. А потім вже нехай вирішують у Верховній Раді на кінець-то розмитнення наше, тому що ми хочемо всі поставити наші машини на облік. Подібні протести сьогодні проходять не тільки в Ужгороді. Блокують кордон на Тячівщині, на кордоні з Румунією. У Львові, Житомирі тривають протести і в Раві Руській. Частина активістів відправилися до Києва. Завтра планують пікет під стінами Верховної Ради. Варто додати, наразі обстановка на кордоні і насправді спокійна. Машин, які хочуть перетнути кордон і потрапити до Словаччини, майже немає. Однак невідомо, що буде завтра. Фактом блокування транспортних комунікацій учасникам акції «Пересічка» на кордоні зі Словаччиною та Румунією розпочато кримінальне провадження Ужгородською місцевою та Тячівською місцевою прокуратурами. Перекриття руху карається штрафом від 50 до 150 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк до 2 років, або ж арештом на строк до 6 місяців, або ж обмеженням волі на строк до 3 років. Напередодні акції прокуратура Закарпатської області надіслала відповідні листи органам місцевої влади та самоврядування із застереженням щодо недопущення непрямовірних дій. І в продовження теми так званих пересічок. Сьогодні стало відомо, що до ОДА надійшов лист із Міністерства фінансів України щодо врегулювання ситуації з блокуванням пунктів пропуску на Закарпатті. У ньому йдеться про те, що за результатами двох засідань у Комітеті з питань податкової та митної політики Верховної Ради України, які відбулися 7 та 13 жовтня, найближчим часом очікується реєстрацію у Верховній Раді відповідного законопроекту. У ньому положення Митного кодексу України будуть доповнені нормами щодо тимчасового ввезення громадянами, резидентами легкових транспортних засобів із частковим умовним звільненням від оподаткування. В Ужгородському водоканалі немає резервних коштів для сплати податкового боргу та погашення заборгованості перед «Закарпаттяобленерго». Ця сума вже сягає близько 4,5 мільйонів гривень. Зі слів керівництва, підприємство планує взяти участь у програмі Європейського інвестиційного банку. Щоправда, допоки потрібні дотації, каже директор комунального підприємства Станіслав Карташов. За 9 місяців 2016 року збитки від операційної діяльності склали 9 мільйонів 812 тисяч. А в цілому накопичені збитки станом на 30.09.2016 року по підприємству складають 10 мільйонів 515 тисяч гривень. Внести зміну в програму. Через відсутність проекту рішень виконком це питання розглядатиме на наступному засіданні. Зі слів міського голови, через борг Коритнянської сільської ради будуть заміняти труби та ставити лічильники. Саме на тій ділянці спостерігають чималий витік води. Зараз проводиться заміна ділянки водопроводу біля 3,5 кілометрів, де є самі більші втрати води. І наступний крок – це проведення по домового обліку водопостачання. Після реконструкції центрального водогону ми перейдемо на подомовий облік води для того, щоб водоканал міг заключити угоду з кожним домоволодінням. Розглядають і бюджет міста. На цей рік він перевиконаний завдяки податку на доходи фізичних осіб та земельному податку. В подальшому міський очільник обіцяє направити кошти на першочергове – ремонт вулиць. Ремонт вулиць загального користування, на ремонт внутрі будинкових територій, на ремонт покрівель будинків. Члени виконкому погоджують і демонтаж старих автобусних зупинок та встановлення нових. Ці процедури сплачує приватне підприємство. Наразі роботи на стадії погодження, тому коли будуть обіцяні зупинки, уже встановлені, невідомо. Однак, за попередньою інформацією, є ймовірність побачити їх ще цього року. Соцзахист Мукачівської міськради спростував заяву москаля щодо здійснення незаконних виплат на 700 тисяч гривень. За словами керівника управління, з червня до жовтня цього року в управлінні тривала перевірка використання коштів з державного та місцевого бюджетів, яка охопила усі види соціальних допомог, пільг, санаторно-курортного лікування, виплат переселенцям та матеріальної допомоги жителям міста із місцевого бюджету. Жодних зловживань чи умисного розкрадання бюджетних коштів з боку посадових осіб соцзахисту Держфінінспекція не виявила. Серед вимог інспекції були лише адміністративні стягнення з 3 фахівців – керівників 2 відділів і головного державного соцінспектора, кажуть у Мукачівській міській раді. Нагадаємо, наприкінці минулого тижня в Закарпатській ОДА оприлюднили інформацію про нецільову розтрату Мукачівським управлінням соцзахисту 700 тисяч гривень.
Мешканці багатоквартирних будинків потерпають унаслідок сильних опадів або ж від бездіяльності комунальних служб. Із приходом дощів у Мукачівці однією проблемою більше. Діряві дахи пропускають воду до квартир. Як вирішують люди ці проблеми самотужки та що їм відповідають чиновники, дивіться у наступному сюжеті. Це мешканка 13-го будинку на Першотравневій. Жінка бідкається, дах протікає, на стелі плями, від вологи з'явився грибок. І ламінат ми поклали з перед паскою тепер. Дали, ну, ламінат поздувався, все. Дивіться, які стіни там глокові, то все попліснює, плитка вся відлітає. Більше того, уже ледь не тиждень у квартирі немає світла, а відповідно й отоплення. Світло все згоріло. Добре, що ми ще квартира не згоріла, отоплення все платиться, хоч своє утоплення є, але не можу включити, все вияти самі без світла. Холодильник виключений, все виключено, не стиралка не робить, нічого. І мусимо квартири мерзнути. До того ж, жінка кілька місяців тому почала робити ремонт. Зізнається, мало того, що гроші просто викинула на вітер. То й продовжити оновлювати квартиру не може, позаяк впевнена, що її надалі топитиме. Адже залатати дах комунальники обіцяють аж через рік. Іде зима, як сніг на криші буде, то швидко далі буде топити. А ця жінка живе на Росвигівській, 36. У неї ті ж проблеми. Для того, аби вода не потрапляла у домівки мешканців останнього поверху, на даху у цьому допомагає різноманітний посуд. ЖЕК як такий, такого ремонту нам не предоставляє. От подивіться, що я тепер зробила в коридорі. Ще не зняли після ремонту, вже затопили. І зараз вже буде плісінь. Люди кажуть, чекають ремонту із нетерпінням. Сподіваються, що найближчим часом дощі не заливатимуть, або ж таки навідаються комунальники. Підмиває та руйнує. Більше року тому у Рахівському селі Лазищина місцевий потік зруйнував габіон, що слугував підпірною стінкою та захищав дорогу від підтоплень. Як наслідок, шматки асфальту відвалились. Утім, досі жодної реакції відповідних структур. Схоже, проблема і в селищі Ясіня. Столітні підпірні стінки на берегах річки Тиса щороку поступово руйнує водна стихія. Більше про те, яка небезпека може чекати жителів рахівських сіл, дивіться далі. Зараз цей потік мілководний, та більше року тому, коли вода в ньому піднялась через сильні зливи, перетворився на бурхливу ріку. Стрімка течія зруйнувала один з кам'яних габіонів, який захищав дорогу від підтоплення. Не витримавши натиску води, він просто впав у воду. Дорога обвалилася і звузилося саме дорожне полотно. До цього часу, там, як кажу, рік тому, стояли габіони. І ті габіони, так якби вода підмила, вони обвалилися, відповідно, і обвалилося дорожне полотно. Зараз кожне підняття рівня води несе в собі велику небезпеку. Адже якщо дорогу розмиє, жителі села залишаться фактично відрізані від району. Та реакція відповідних структур жодної. І руйнується, і на нинішній день воно руйнується. Якщо вода підіймається, відповідно, і руйнується. Більше того, що якщо їдуть важкі машини, то воно обвалюється. І настільки звужено, що воно зараз, ви самі бачите, що тут якщо їде чи звідти велика машина, великогабаритна, це воно дуже небезпечно. Загрожує водна стихія і жителям селища Ясіня. Потік, який впадає в Тису, несе з собою і гравій. В одну мить течію може повністю заблокувати. На сьогоднішній момент ми бачимо, от під цим мостом лишилося прохід біля метра. В разі, якщо одне дерево з корінням разом припливе, то той міст буде закритий для проходу води. І вода розвернеться і піде на школу. Будинки селян також можуть бути підтоплені. Поступово руйнує водна стихія і підпірні стінки на річці Тиса. Є під загрозою затоплення біля 100 будинків, котрі знаходяться в нижній частині селища, то присілок Свидовець. Ну і підмиті всі стінки. Цим підпірним стінкам років більше 100, то австрійці клали на сухі кладці камінь, і вони витримали. Якщо раптом станеться біда і ріка виліться з берегів, буде перерване сполучення Ужгород-Івано-Франківськ. Та поки велика вода знову відступила. Тож, очевидно, за цю проблему відповідні служби не візьмуться, аж поки, як то кажуть, грім не гряне. Із настанням періоду дощів на Закарпатті масово розливається вода із річок. На якісне спорудження дамб коштів не вистачає. А це призводить до того, що річки виходять із берегів, несучи біду населенню. Однак є такі села в області, де роботи із берегоукріплення проводять, а шкоду несуть самі люди, які влаштовують стихійні сміттєзвалища у кількох метрах від водозахисних дамб.
У селі Калини жителі влаштували смітник просто на дамбі. Начальник Тячівського водного господарства каже, окрім того, що спостерігається її розлив довжиною у 60 метрів, ще й вантажівки знищили гідроспоруду. В Калинах підприємці, там в районі очисних є 4 приватні фірми, які, маючи під'їзні нормальні дороги від центральної дороги, умудрилися завалити сміттям, завалити опілками. І довгий час транспортувалося ліс по тілу дамби, що також вплинуло на те, що зараз вона участок більше 60 метрів зруйнований цієї дамби. Дамба завалена купою сміття. Сергій Стойко каже, говорили про це і з екологічною службою, і з сільським головою. Однак усе безрезультатно. Коли рівень води у річці підвищується, усе сміття несеться Тересовою, іншими селами. Більше того, біля такого сміттєзвалища знаходиться навчальний заклад, фельдшерсько-акушерний пункт та бібліотека. Це погано для дітей, для людей, які тут живуть. Це дуже погано пахне і виглядає це дуже некрасиво. Водники кажуть, вихід один. Викликати екологів і хай наводять тут порядок. Однак бездіяльність керівництва села призводить до ще більшого захаращення водозахисної дамби. Згідно чину водного законодавства, органи місцевого самоврядування в першу чергу відповідає за санітарний і епідеміологічний стан свого населеного пункту. Ця вода, цей весь мусор, цей весь хлам, сміття попадає при піднятті води безпосередньо в русло річки Тересова і вже внизу по течії доходить до інших населених пунктів. За словами начальника Тячівського МВГ, до їхнього району невдовзі приїдуть угорці. Вони хочуть оглянути об'єкти, які потребують першочергового відновлення після паводка 2015 року, і допомогти із фінансуванням. Однак показати Калини угорським колегам соромно, зізнаються водники. Одним із найбільш болючих питань нашої області є стан закарпатських доріг. Сьогодні у плачевному стані не тільки автомагістралі краю, а ще й лісові дороги. До прикладу, ті, які є у користуванні закарпатського військового лісництва на території Перечинщини, уже не підлягають відновленню. Лісівникам доводиться будувати нові. Продовжить Анна Товт. Ось це гірський потічок після інтенсивних опадів наробив чималої біди. Лісові дороги повністю розбиті. Для того, щоб їх відремонтувати, потрібні чималі кошти. Ну то мільйони коштів, щоб зробити цю дорогу. Гірська вода розмила лісову дорогу, яка веде до лісу Ужгородського військового лісництва буквально за добу. Зараз ми стоїмо на території Перечинського лісоспа, а до нашого лісу ще лишається десь кілометр 200. Практично дороги немає. Іншого шляху, яким би могли дістатися лісу, немає. Не так давно цю дорогу ремонтували. Більше 50 машин гравію ми завезли із Турі-Ремети для будівництва цієї дороги. Ну, взагалі, в цьому напрямку дороги розмито десь 7-8 кілометрів. То по цьому участку. По лісництву, я навіть боюся сказати, ну, дуже багато. Тут був міст поламаний. Ми у червні місяці зробили ремонт моста, і потім на протязі 2 місяців ми завозили оцю от дорогу. Ну і тут десь близько 70 машин гравію ми сюди вивезли, камінь бутовий, бутували дорогу вручну. Майстер каже, ця дорога вже не придатна для експлуатації, тому вони відбудовуватимуть інше лісове полотно, протяжність якого близько 8 кілометрів. Там далі болото. То нам треба все вбирати. Треба кювети нам грити з однієї сторони, відвести воду від дороги і декілька перепусків зробити води. Якщо тут пішло 70, то десь машин 120, десь так треба буде вивезти. Щоб лісове полотно було придатне до користування, треба ремонтувати його по необхідності, каже майстер, адже впливають на стан лісових доріг погодні умови. Лісову дорогу потрібно підтримувати постійно. Не те, що там десь періодично, а постійно. Десь і воду перепускати, і мостки ремонтувати, і то все. Відводити, в першу чергу треба відводити воду, бо вода – це ворог дорог. Освітлювати їх треба, ну, періодично треба, не періодично, а постійно треба їх підтримувати у належному стані, бо без лісовозних доріг не буде ні реалізації, ну, взагалі нічого не буде. Ремонтують та утримують лісові дороги за власні кошти. Для цього в лісництві є вся необхідна техніка. Ну а щодо гравію, то начальник Ужгородського військового лісництва розповідає, гравійну суміш вони отримали законно. Використовують гравій тільки на відновлення лісових доріг. Можете зняти, отут залишки його, і в Ремітіші є, в Турі-Ремітії є склад,
день, я думаю, машин 300, може і 500, я боюся сказати, де він є. І він весь піде на лісовизні дороги. Ми встигли забрати той острівець, що не спричинило затоплення частини села. Бо воно, розумієте, перегороджає руху води, і вода розливається. Якщо русло чисте, вода швидше стікає вниз. Лісові дороги потрібні не лише для того, щоб вивозити деревину з лісових масивів. Вони відіграють ще й величезну роль в протипожежному та лісоохоронному факторі. Вони є пріоритетом розвитку лісопромислової галузі. Із настанням опалювального періоду дедалі частіше трапляються надзвичайні випадки. Цими днями на Закарпатті було гаряче. У Верхньому Водяному вогнем було знищено автомобіль Mazda CX-9, крівлю гаража та 18 кубометрів дров. Бійці ДСНС не допустили поширення пожежі на житловий будинок, що поруч. Гасили вогонь 10 бійців ДСНС та 3 одиниці техніки. У Перечині ж гасили пожежу у котельні, рятуючи від вогню прилеглі будинки. За попередньою інформацією, займання сталося унаслідок порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації пічного опалення, повідомляють в ДСНС України у Закарпатській області. Окрім цього, на Ужгородщині пожежа сталася в аптеці, а Мукачеві вогонь знищив дитячий одяг та іграшки у магазині. На березі Тиси під угорським кордоном знайшли 10 ящиків із цигарками. Ймовірно, що порушники планували згодом переправити контрабандний тютюн до Угорщини. Виявлені 5 тисяч пачок сигарет різних марок без акцизу доставили до відділу прикордонної служби. Наразі встановлюються особи, які намагалися переправити їх через кордон, інформують у ДПСУ. І ще одна новина із кордону. Працівники Держприкордонслужби разом із представниками Національної поліції затримали 4 незаконних мігрантів. Чоловіки віком 19, 20, 26 та 30 років мали намір потрапити до однієї з країн ЄС. Зі слів іноземців, двоє з них є громадянами Сієра-Леоне, один – громадянином Гвінеї, ще один – Камеруна. Наразі на іноземців складені адміністративні протоколи. Їх направили до пункту тимчасового утримання Мукачівського прикордонного загону. Долю мандрівників визначатиме суд. Соробан – школа усного рахунку, заснована на японській методиці, але адаптована до українських потреб уже 3 роки, як застосовується в Україні. А у цьому році представництва відкрилися спочатку у Мукачеві, а згодом і в Ужгороді. Спеціально підготовлені тренери у ігровій формі за допомогою усного рахування допомагають розвинути обидві півкулі головного мозку дітей. Як це працює і що дає учням, розкаже Ірина Ковальчук. Цьогоріч у серпні у Мукачеві, а у жовтні в Ужгороді відкрила двері школа усного рахунку «Соробан», що в перекладі з японської – рахівниця або абак. Верхні косточки – це п'ятки, а нижні косточки – четвірки. Великим пальцем ми додаємо, а цим віднімаємо. Тут дуже весело. Тут ми граємо. Діти 2 вікових категорій – 5, 6 та 7, 11 років – не тільки з Мукачева, а й зі Свалявщини, Іршавщини, Берегівщини та інших районів краю займаються у невеликих групах – до 8 чоловік, аби кожен з учнів отримав максимальну увагу. Програма розрахована на 2 роки. Перший рік вивчають віднімання і додавання, на другий – множення. Це школа, яка не вчить, а яка тренує мозок. Вчить із першого уроку рахувати дітками образами, уявою. Насправді школа займається не тільки, як то кажуть, навчити рахувати на рахівниці абакус, а щоб запустити ці 2 півкульки, щоб вони працювали. Рахівниці різних видів та розмірів, інтерактивні ігри, тренажери, спеціально розроблені програми, тренувальні зошити з домашніми завданнями, різноманітні заохочення – такий арсенал у запасі тренерів, які у ігровій формі доносять до дітей японську методику, адаптовану до українських потреб. Мета цих занять – це розвиток мозку дитини. Але це у нас не таке якесь загальне розуміння розвиток. Ми говоримо про конкретні речі. Це покращення концентрації, пам'яті, роботи лівої і правої півкулі. Вони рахують трохи по-іншому. По правої півкулі уявляють собі рахівничку, на ці рахівнички відкладають кісточки, і коли їх питаємо результат, то вони не згадують, а бачать цей результат на цій уявній рахівничці. Кілька місяців навчання і перші учні школи Соробан говорять про свої досягнення. Іноземна мова, я тепер повністю сама роблю домашні завдання. В школі легше рахувати, краще запам'ятовувати тексти, краще малювати. Бачать результати своїх чад і батьки. Стала
більш зібраною. Вона різні аплікації кожний раз на урок приносить, ліпить з пластиліна, різні от криточки. Дитина сама сідає і виконує всі домашні завдання. Творчі здібності артистичні в дитини проявилися. Коли рахує, нам здається, що вона чеклує, а не рахує. Покращилися знання з української мови і з іноземної мови. Легше засвоює правила, вірші. Це вона сама помічає. Працюємо на майбутнє. Організатори школи кажуть, ставлять високі вимоги до відбору тренерів. Контролюють процес навчання учнів разом із батьками, аби інвестиції у розвиток дітей не були марними і дали відповідні дивіденди у майбутньому. У Мукачеві діти від 5 до 17 років представили глядачам справжнє шоу. Вистава «Моя улюблена лялька» цими вихідними зірвала справжні овації. Родзинка виступу, програму дітлахи підготували в одній із танцювальних студій. Сюжет дійства учасники відтворили мовою тіла, без слів, проявляючи лише свої хореографічні здібності. Що із цього вийшло – далі у сюжеті. Вистава «Моя улюблена лялька», відтворена виключно мовою танцю та жестів, викликала справжнє захоплення. Постановниками дійства стали Ірина Писаренко та Владислав Штивко. Ідею вдалося втілити менше, ніж за півроку. Сьогодні у нас буде прем'єра вистави під назвою «Моя улюблена лялька». Ось дітки дуже готувались віком від 5 до 17 років. От, це буде танцювальне шоу з елементами акробатики, contemporary dance, тобто такого плану історики бутового ще додано. Вистава такого жанру буде здійснена вперше. Ось нашого колективу, так званого як Dance Studio Creative. Ось і насамперед хочу сказати, що дуже переживаю. Це була сімейна казка про маленьку дівчинку, яка отримала на своє день народження ляльку у подарунок від батьків. І саме ця лялька оберігала дівчинку, коли та втратила свідомість і опинилася між двох світів. Малеча за сюжетом була змушена боротися із злим чарівником та його особливим подарунком. Попри всі хвилювання, діти впоралися із завданням і показали чудову гру. На сцені було понад 40 учасників віком від 5 до 17 років. Акторська гра та, звичайно, хореографічні здібності дітей були оцінені належним чином. Батьки дітьми пишаються. Хочу від себе сказати, що перший раз в нашому місті відбувається така гарна подія, як танцювальна вистава, яка називається «Моя улюблена лялька». Моя дитина ходить уже рік на брейк-данс. Дуже щасливо задоволена, не дивлячись на вік п'ятирічний, лише тепер йому 5 років, з задоволенням, чувство колектива, повага один до одного, старші 15-річні з малесенькими, все просто чудесно. Я надіюся, що всім дуже сподобається і всі підтримують наших діточок. Залишилися щасливими та задоволеними і самі учасники. Кажуть, своє мистецтво показуватимуть і надалі, адже діти мають захоплюватися в тому числі і танцями, які передають їм відчуття прекрасного. Аби зробити місто ще більш туристично привабливим, у Мукачеві встановили дві скульптури аристократичних гусаків-туристів. Чи до вподоби скульптури мукачевцям та хто долучився до реалізації ідеї – дивіться у сюжеті. В центрі міста Мукачева навпроти ратуші та в Старому пасажі оселилися двоє аристократичних гусаків-туристів. Один має ретрофотокамеру, інший – парасольку та наплічник мандрівника. Необычная, такая австро-венгерская, так как мы находимся здесь рядом с границей. Вот такой гусь-турист, который символизирует в себе не только просто так вот гусь, а какой-то позитив сказочный такой. Урочисте відкриття скульптур приурочили до святкування Дня покровителя міста Святого Мартина. Автор скульптур зі Львову Степан Федорин працював разом над розробкою скульптури з автором та реалізацією проекту Ігор Бондаренко. Краще зробити ці роботи, ну, усе, і щоб вони були тематичні, наповнені різними аксесуарами, щоб було цікаво для туристів, щоб було для дітей цікаво, така міська розважальна скульптура. Автор переконаний, такі скульптури мають стати туристичною родзинкою міста, як, до прикладу, місто Львів. Воно цікаве для гостей, в тому числі і завдяки таким скульптурам. Зараз Львів таке туристичне місто, і за останні роки дуже розвинули саме це туризм, і скульптура досить таку суттєву роль зіграла у цьому плані. І багато міст, саме як Франків, зараз Мукачево, вони хочуть так же само підтягнути
свій туристичний от саме рівень, так само, щоб тут було більше якось. Ще раз от прекрасне місто, щоб було цікавіше. Пан Бондаренко, який долучився до розробки та реалізації проекту в життя, переконаний, місцеві жителі та підприємці міста також повинні підтримувати такі ідеї. Щоб багато людей, які проживають тут, які, ну, тут достатньо є людей, які фінансово зможуть допомогти. Я думаю, що пускай би підключались. Город треба розвивати, його треба усовершенствувати. Було б здорово, якщо б дійсно з'являлися от такі новації, які сьогодні місту необхідні. Для туристів це дуже буде цікаво, так як я тут проживаю і я вважаю, що це дуже добре. Мені подобається ідея, подобається скульптура. Завжди, якщо з'являється щось незвичайне, щось креативне, щось таке, що допомагає нам радісніше сприймати життя, хай воно завжди з'являється у нашому місті чим більше і чим частіше. Гарні, взагалі, прикрашають вони в городі любий куточок міста. До вподоби скульптури і малечі діти залюбки залазять верхи на гусей та фотографуються. На цю мить у мене все. Я щиро зичу вам хорошого вечора та тільки приємних новин. Дякую, що довіряєте. У студії працювала Олександра Балух. Нехай щастить!